Шановні друзі, якщо ми сьогодні так дружненько зібралися святкувати День рідного міста, то ми обов'язково складаємо шану і повагу нашим ветеранам, які захищали наше місто і всю Україну від ворога. Обов'язково завжди будемо пам'ятати подвиг дітей війни, наших вдів, які чекали чоловіків із війни, які підтримували їх в тилу. Тому ми сьогодні їм кажемо і висловлюємо вдячність усім нашим героям-чоловікам, які завжди нас захищають. Захищали прикордонники 94-го прикордонного полку, 26-го полку НКВС України, артилеристи і багато інших з'єднань. Місто Лубни нараховувало 27 тисяч, залишилось 13,5 в 43-му році при визволенні. Але розплата наближалася. У 1943 році командир 47-го корпусу Меркулов віддав наказ 337-й дивізії, яку очолював на той період Григорій Ляскін, до 18 вересня, до кінця дня, визволити місто Лубни. Визволяли Лубни 1127-й полк Литвинова, підполковника Литвинова, 1129-й полк майора Гаркуші і 1131-й полк полковника Устинова. 18 вересня бої продовжувались аж до 3 годин ночі, 19 вересня, коли повністю о 3 годині ночі місто було визволене. І о 3 годині ночі жителі міста Лубен вийшли на площу біля першої школи, там де маленька площа була, де бухгалтерський технікум, і вітали переможців. На 30-річчя визволення, через 30 років, у нас було відкрито комплекс біля першої школи визволителям міста Лубен. Так що мужньо захищали нашу країну багато радянських людей. Загадаю бажання.